Наприкінці серпня в Сполучених Штатах відбувся конкурс краси серед жінок. В ньому брали участь майже 100 конкурсанток з різних країн світу. І корону здобула українка, яка з Херсону родом. Ірина Безсмертна її звуть, але на конкурсі вона представляла не Україну, вона представляла Сполучені Штати, бо вона там живе вже більше 4 років. І після перемоги вона розмістила у себе в соціальних мережах публікацію про те, що вона неймовірно горда бути тим, що за походженням українка, яка представляє Сполучені Штати на світовому рівні. Але, щоправда, вона зробила це російською мовою. Користувачі, люди в інтернеті, помітили, що під час очікування оголошених результатів конкурсу вона тримала за руки учасницю Росії Анастасію Машкіну, яка посіла 2 місце. А Машкіна, судячи із соцмереж, підтримує путінський режим і пишається своєю державою-агресоркою. Конкурс цей проходив у Майамі, куди боротися за корону приїхало близько 100 конкурсанток із різних країн світу, і 2 представниці з них були з Росії, які увійшли до 5 найкращих. Ірина люб'язно фотографувалася поряд з іншою росіянкою Анастасією Тізовою. Ірина Безсмертна, переможниця конкурсу «Місіс світу», з нами на зв'язку. Ірино, добрий день вам. Доброго ранку, дуже щаслива вас бачити сьогодні. Навзаєм. Я, по-перше, вас вітаю, справжню красуню, місіс світу. Це ж є дві різниці, міс світу і місіс світу. Чарівна просто корона. Вітаю вас з цим прекрасним. Дякую. Чарівна корона, вона вам дуже до лиця. Ірино, от поясніть нашим глядачам, перед тим, як ми поговоримо про інші речі, поясніть, в чому різниця між міс і місіс? Я заміжня жінка, і тому я боролася свою перемогу у номінації місіс. Саме тому я місіс. Якщо б я була не заміжем, то я була б міс. От тепер люди чітко розуміють, тому що багато є конкурсів краси, і хтось каже, боже, цих місок принапридумували, обирають, де хочуть, як хочуть і скільки хочуть. Є міс світу, а є місіс світу. Розібралися, дивіться, наші люди, вони, так би мовити, всюди. І всюди вони вміють знайти зраду. До вас причепилися через те, що ви стояли, тримали за руку росіянку під час оголошення результатів, і потім сфотографувалися навіть з росіянкою. Що думає про це сама нова місіс світу Ірина Безсмертна? Так, отакі накидання на вентилятор. На жаль, я бачила цю інформацію в інтернеті. Мені дуже сумно це чути, що дану перемогу українки виставляють саме так. Але я хочу сказати, що я, коли прийшла на реєстрацію до конкурсу, я була дуже здивована побачити представників Росії на такому великому конкурсі. І дуже засмучена цим фактом. Мої вболівальники, які були зі мною, вони навіть побачили в мене це на лиці, що я поникла та я засмучена. Вони підтримували мене якомога, щоб я зібралася за своїми силами, тому що наша ціль була довести силу українського духу та красу українських дівчат, незважаючи ні на які обставини, у яких мені довелося це робити. Тому я зібралася і діяла із подвійною силою, щоб не допустити перемоги Росії на цьому конкурсі. Для мене було це дуже важливо. Також хочу додати, що якщо б люди, які поширюють цю інформацію, були зі мною на конкурсі, як інші наші українці та українська діаспора, яка підтримувала мене з українськими флагами на першому рядах, це було так приємно та зворушливо. Якщо б вони були там, то вони б бачили, що я не спілкувалася із представницею Росії. І якщо я була на спільних фотох з нею, то це було тільки тому, що ми стояли перед коронавіром не дуже далеко, і це були вимоги конкурсу. Вони поставили свої постановки та робили свої фото. Це не була моя ініціатива, я лише опинилася у цих обставинах. На жаль, зі мною не було офіційної підтримки, яка б могла змінити правила конкурсу під мене, навіть вчитуючи те, що я українка, але представляла США, я представляла Сполучені Штати на цьому конкурсі.
ніхто не мог домовитися, щоб змінили правила для мене конкурсу. І в мене був вибір. Я слідкую правилам та інструкціям конкурсу, або мене дискваліфікують. І це означає, якщо б я відмовилася стояти на одній сцені із росіянкою, то мене б дискваліфікували, і перемога відійшла б Росії. Я не могла цього допустити і зробила усе можливе від мене у цих неприємних обставинах, щоб Росія не здобула перемогу. Ірино, ну розкажіть нам тоді, в будь-якому випадку, ми вітаємо. Я щиро Дякую. Хочу вірити, що вашої якоїсь провини або підтримки, думок, якось толерувати росіян на міжнародній арені немає. От хочу я чесно в це вірити. Можете, глядачі, зараз мене критикувати, тут вже починають писати у Вайбері, греть з ними. Давайте все ж таки об'єднуватися зараз, навіть з тими нашими людьми, які знаходяться за океаном. Розкажіть, як так вийшло, що українка, етнічна українка, представляє Сполучені Штати. Українка представляє Сполучені Штати на головному конкурсі краси, де серед заміжніх жінок. Я мріяла усе своє життя представляти Україну на світовому рівні, але, на жаль, мені це не вдавалося. Але 4 роки тому я поїхала до США, і тут я веду дуже активну діяльність серед української діаспори та доношу інформацію про життя українців та війну України до американців та інших країн світу. Я веду свій блог 3 мовами, це дуже важко, повірте. Але я намагаюся, щоб усі знали про нас, про наші важкі часи. І я намагаюся об'єднувати людей, українців, та не тільки українців, усіх людей за кордоном, щоб надавати найшвидшу допомогу Україні. Тому українська діаспора запропонувала мою кандидатуру минулого року для того, щоб представляти Флориду. Вони побачили у мені те, що я можу донести до світу інформацію про нас, про українців, про нашу біду. І на нашому щастю не було меж, коли ми дізналися, що мою кандидатуру підтвердили американці для того, щоб українка представляла Флориду. Ви уявляєте, яке це досягнення? Далі було щось неймовірне. Я потрапила на конкурс «Місіс Америка». Я українка, мені 35 років на той момент. Я розмовляю із акцентом на англійській. Англійська моя не досконала, але я вчуся. І я перемагаю у конкурсі «Місіс Америка». Ви уявляєте, так? До мене прикута увага американських журналістів. Я давала інтерв'ю про війну в Україні. Я з Херсону. Я разом із Херсоном переживала довгі місяці окупації. Я переживала підрив української ГЕС. Я переживаю і зараз кожнодневні обстріли Херсону разом із моїми батьками та моєю сім'єю, яка досі знаходиться в Україні. І я розповідала це американським каналам англійською мовою, завдяки тому, що я змогла перемогти минулого року на конкурсі «Місіс Америка». І цього року я була удостоєна честі представляти Сполучені Штати, одного з найбільших партнерів України у боротьбі з країною-агресором на світовому рівні, а також я етнічна українка, і змогла на сцені показати, після нагородження та моєї перемоги, показати прапор України. Всі мої болівальники прийшли до мене на сцену, ми пробили дуже багато фото, і це зробило великий резонанс у Америці, те, що світовий конкурс перемогла Америка, але це етнічна українка. Круто. Слухайте, Ірино, скажіть мені, а у зв'язку з тим, що у вас недосконала англійська, що ви говорите навіть з акцентом англійською, чи не виникало під час конкурсу якихось казусів? Тому що я не знаю, як у вас, зазвичай в Україні під час таких конкурсів є типу інтелектуальні питання від журі. Чи не було такого, що вам поставили питання, на які ви не знали відповіді, чи трохи сконфузилися? Ви знаєте, в мене була дуже важлива місія показати українців найкращим образом на світовій арені. Тому я моя підготовка до конкурсу була дуже виснажлювана, дуже важка та дуже довга. Дуже багато українців долучилися до моєї підготовки та моїх тренувань.
Так, ви правильно все говорите. В мене було інтерв'ю на конкурсі, на якому я розмовляла англійською, та я змогла розповісти інформацію про війну України і про необхідність нагальної допомоги Україні у ще більших розмірах. На щастя, я змогла відповісти на усі питання. Журі мене зрозуміло, я думаю, що вірно, тому що це все принесло мені перемогу. І я можу сказати, що нас, українців, дуже гарно сприймають на світовій арені, навіть із усіми нашими недосконалостями, усіми нашими акцентами, але або не ідеальною англійською мовою. І я тому живий приклад, тому що мені це вдалося, і люди, американці, у мене повірили і дали мені таку можливість говорити на весь світ. Круто. А як тоді, скажіть, будь ласка, сприймають американці на цьому конкурсі, ну там не тільки американці були, представників Росії? Є агресія, там, не знаю, ну знаєте, як десь зафукують? Чи якось звиклися, ну росіяни та й росіяни, якось світ заспокоївся і змирився з тим, що, ну вони, ну яка реакція на росіян? Якщо б я могла це зробити, я б не допускала росіян до ніяких змагань. Але я вирішую, я дуже засмутилася, що конкурс дозволив Росії приймати участь у цих змаганнях, але я бачу підтримку зі сторони американців. Я знаю навіть випадки такі, коли американці відмовляли у сервісі росіянам, тому що вони підтримують українців. Це було і це насправді є. Американці дуже підтримують Україну та українців. І особливо, а в Майамі, як там, ви в Майамі живете чи де саме? Так, я живу в Майамі. Там же багато росіян в Майамі, там є цілий навіть квартал російський. Це не можна називати російським кварталом, це можна назвати районом, де проживають люди із країн СНД. СНД, так, СНД. Я живу саме в цьому районі. І я можу сказати, що тут у нас усі підтримують Росію, Україну, і усі проти Росії, проти російської агресії, і люди навіть входять в конфлікти зі своїми сім'ями, які не згодні з їхнім вибором, але ми усі разом виходимо на протести проти російської агресії у підтримку України. Це Грузія, Азербайджан, це Казахстан, усі нас підтримують. Розумію, Ірино, я вам дякую. Ірина Безсмертна, ну, тримайтеся. Вітання велике всій українській громаді в Сполучених Штатах від нас, від тих, хто зараз дуже тут. Дуже дякую. Я передаю вітання усім українцям. Дуже вдячна за вашу підтримку. Це дуже приємно, усі ваші теплі слова.